Снимай. А, Коля твоя? А, ми до ще й не знімали. Так, це ми з Любчиком робили кульку, тікай. Клас. Тікай. О. Давай, ми. Два. Три. Снижки. Клас. Бух. Ні, Любчик, виключи, будь ласка, цю музику. Це ми сьогодні робили сніжку. Дай мені одну сніжку, я покажу. А, давай сюди. Ой. Зиг-зиг. О, клас. Отака сніжка. Просто білий. Ой, Любчик. Біла тканина всередину. Такий сантапон. І така у нас вийшла. На, Любчик. Біз. Так що лайфхак, як розважитись ввечері, коли немає снігу на дворі, а хочеться новорічного сніжного настрою. Ось такі сніжки робити. Через два дні ми прокинемося, а під подушкою дарунок. А я записав не тільки під подушку, а один великий подарунок буде на дворі. Це моя мрія. Це танк, який не вміє. Ой. Їхати, а вміє тільки літати. Та й то тільки, коли він приземляється, тільки тоді він їде. А так він не їде. Подивіться, який в тебе зуби за. Ой. Даницик у нас дуже любить кидатися, будь-що. Ой, бульні кидаєте. Ой, у нас наш камін. Майже справжній. Ти дістав нам? Дістав сніжку? Намагається. Такі сніженьки у нас. Ой. Красунчик, тобі щось видно, Денисе? Що це ти вдягнувся? Почекай, ще одна шапка. Все? Все. Все? Давай. Один, два, три.
Сиськи. Клас, ми сьогодні зробили сніжки. А? Давай.